Так, ну що, хлопці, думаю, вже можемо потрошечки переходити до розминочки ранкової, ранкова гімнастика, зарядочка. Ви займаєтесь гімнастикою? Ну, ми тут займаємося разом з вами. Займаємося? Ну, звичайно. Дома не встигаємо, а як тільки... Так, як Настя робить, так, як я? Ні, так, як Настя не виходить. Не виходить вас, ні? Ну все, друзі, дивимося, ранкова гімнастика. Ви готові до драйвової гімнастики? Тому ми починаємо. Права номер один! Лягаємо на велику кульку. Ручками робимо опору та тягнемо ножки до гори. І раз, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Що? Права номер два. Сергій, лягай. Лягай на спинку. Обхвачуй кульку ніжками та тягнемо її до гори. Два. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще два рази, дев'ять і десять. Все. Право номер три. Третю вправу навіть я не знаю, що я зроблю, але спеціально для тебе я її буду робити разом з вами і з ним. Фух. Спираємося на кульку, тримаємо рівну вагу. Сергій, ти замітив, що я завжди на рівну вагу роблю спеціально для тебе? А? Давай, ти тримаєшся? І піднімаємо ножку. І раз, два. Чотири, п'ять, сім, ти тримаєшся, так нечесно, він тримається рукою. Права номер чотири. Зараз ми будемо качати прес. Лягай. Сергій, лягай. Закидуй кульку за голову та піднімаємося. І тягнемо до носочка кульку. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, та ще один раз, десять. Право номер п'ять. Піднімаємо кульку наверху. Лягаємо на спинку, обхвачуємо кульку ніжками та будемо кружляти бедрами. Ось так от. Починаємо. Піднімаємо кульку. Раз, два, три, чотири. Вам здається, що дуже легко? Ні, це тяжко. Все, кінець. Закінчилася наша ранкова гімнастика. Бувайте! Сергій, можна відпочивати.